борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святає. Ці поетичні рядки Тараса Шевченка із поеми «Кавказ» стали дороговказом для українців. Особливо вони актуальні нині. Про одного із патріотів, який віддав найдорожче – своє життя за Україну, Андрія Терещенка, йтиме мова у програмі «Кобзар єднає Україну». 23 червня Андрію Терещенку виповнилося б 24 роки. Він загинув смертю хоробрих у Донецькому аеропорту за 2 години до перемир'я, 2 грудня 2014 року. Світла пам'ять про цього кіборга, як і про всіх тих, хто загинув за нашу Україну, вічно житиме у серцях вдячних земляків. Наша знімальна група зустрілася з мамою, татом героя, з командиром відділення 20-го окремого батальйону Олександром Тимошенко, щоб згадати, яким був Андрій Терещенко, пом'янути його добрим словом у цей день, щоб ми і наступні покоління не забували, якою ціною завойовується мир на нашій багатостраждальній українській землі. Він народився в 91-му році, якраз в рік, коли Україна теж стала незалежною. От, і їхнє покоління, воно вже якесь друге, вже не таке, як ми. Вони вже Україну, для них вже це... Все, Україна. От він гімн знав, прапор у нього був, висів. От, сюди, в місто Хрестика, у нього прапор України висів. Ну, такий от патріот. Займався спортом, займав там років 10-12, ходив на боротьбу греко-римську і місця завойовував, і був там. В перших призером був городських і обласних змагань. Пішов в армію і не просто армію, таку, щоб там десь бордюри там красити чи підмітати, а таку, щоб по-настоящому, щоб те там поганяли. Він пішов у розвідку, там їх ганяли добре. Ночували вони там в лісі зімою на снігу в мішках, там мерзли. Прийшов і вмісто того, щоб плюватися на цю армію, мені понравилось. Він був патріотом і не збирався ховатися за спинами товаришів. Ішов туди, де найтяжче. Так його виховали, таким він став. Ну, а коли вже трапилась така, що біда з Україною, неможливо було його вдержати. Це вже як мене держали. Ні, я піду і все. Мене готовили, я в армії хорошо себе зарекомендував, я вмію поводитися з оружієм, я знаю багато чого з того, що багато хто не знає. От, я піду і все. Якщо не пустити, я втічу. Як було держати? 23 роки хлопцю. От, втічу, це було б ще гірше, тому ми вже там з горем пополам. Зголосилися, щоб пішов, а тільки щоб він йшов так, йшов куди послали, то він же везде все з добровольцем, я добровольцем, я хочу туди, де найгарячіше. Попросився в Донецький аеропорт, хочу, і не брали туди, бо він був механік-водій на той час. От, а механік-водії повинні були ж там бути якби в тилу, відвозити. А він, я уволюю з механіка-водія, це вже хлопці розказували. Я звільняюсь з механіка-водія, я піду просто стрілком, аби тільки в аеропорт. А в аеропорту він там, буквально 4 дні боїв, і він загинув. Да, це було 2 грудня 2014 року, в 4 години. А в 6 годин вже російські, чи які вони там війська, попросили перемир'я. Бо там у них були великі потірі. Згадує про Андрія Терещенка, про ті трагічні події, що відбувалися в аеропорту,
про героїзм кіборгів. Так назвали нескорених бійців, які боролися до останнього, командир відділення Олександр Тимошенко. На ротацію наш підрозділ зайшов 30 листопада ввечері в Донецький термінал. Андрій був в одній групі, а я безпосередньо був у іншій групі. Ми в цей час були на вежі. Але коли вже всі ці події скінчилися, то ми сиділи і хлопці розказували спогади, як все це трапилось. Загинув він, так скажемо, пост-Ромео називався він, від кулі снайпера. Щось іншого додавати, розказувати. Ну, смерть миттєвою була. Такого щось, щоб іще щось, що запам'яталося, ну, особливо не було. Але тут хотілося б сказати про те, яким був він сам насправді. Ну, по-перше, для своїх років він був мудрий, ну і в той же час якийсь мірі імпульсивним. Але в нього попереду спочатку був розум, а потім уже йшли дії. Із його ровесників в даний момент, ну давайте будемо відвертими, що не так вже й багато хлопців воює. І бажання йти також немає. Ну, осуджувати їх за це не потрібно. Але, мабуть, зараз потрібно пам'ятати таких хлопців, як він, Андрюша був. Ну і в майбутній молоді просто на нього рівнятися. Мама Андрія, Світлана, дуже чекала свого сина, береже його першу сорочечку. А цю вишиванку Андрій вишивав сам, золоті руки мав, і серце у нього було золотим. Коли вони йшли в аеропорт на прикладі, цей Руслан, він сам з Києва, на телефон фотографував, і на 8 березня нам зміг тільки перекинути ці фотографії. У нас їх не було. Це безпосередньо перед моїм. Тут він набагато старший, ніж здається. Це його вірш, але залило трошки таке відчуття, що він весь час, якраз 22-го, в мене був день народження, приходили хлопці з його бригади, поздоровляли. Мандрійка стояла, чарка, і лежав цей вірш. Бої були пекельними, але кіборги із людськими серцями не здалися. Ось що розповідає Олександр Тимошенко, людина, яка пройшла через те пекло. Про ці бої згадайте, як вони відбувалися, скільки часу ви там знаходилися в аеропорту? Наш підрозділ в той час, взагалі, як батальйон, то знаходився більше місяця. А наша рота безпосередньо була дві неділі, 14 днів. Ну, бої в цей час були, так скажемо, більш такі і імпульсивні, і на деякий час затихало. За цей період було 6 перемир, так званих, від 15 хвилин до 6 годин. Найдовше перемир'я було після 2 грудня, коли ДНРовці запросили перемир'я для того, щоб забрати своїх убитих і поранених. Можливо, це і є одною із проблем нашої, так скажемо, гуманності, людяності, що коли запрошували у нас перемир'я для того, щоб забрати вбитих і поранених, то українська сторона цього завжди дотримувалася. Коли ж навпаки, то цього не витримувалося. І одним із, так скажемо, прикладів є Донецький аеропорт. Коли спочатку вони запросили перемир'я забрати 18-22 січня, я маю зараз на увазі, коли вони запросили спочатку перемир'я для того, щоб забрати своїх поранених і вбитих, той час, коли вони йшли забирати, вони несли вибухівку, мінували її, потім пізніше, що сталося, ми всі знаємо, скільки загинуло людей і як це для нас трагічно завершилося. Що ще найбільше запам'яталося з тих часів, як ви були в аеропорту? З того часу,
Я скажу вам самое найбільше, мені особисто запам'ятався момент по раці, коли я почув, що 300-й. Якийсь мір я в душі відчув, що це він. Коли я по рації перепитався, то мені підтвердили, по телефону точніше. Це один момент. Ну і другий момент, коли ми виходили, звісно. Коли ми всі виходили, ну і в якійсь мірі ми надіялись на те, що розум буде попереду емоцій і наші політики домовляться. Ми не думали, що ще буде аеропорт, Дебальцево і все інше. Є різні думки. Чи треба було відстоювати Донецький аеропорт? Чи не даремні ті жертви? Боляче, коли гинуть такі люди, цвіт нації. Але вони, заплативши ціною свого життя, не дають ворогу дійти до берегів Дніпра. Я можу сказати, не треба було допускати взагалі до таких подій. Тут фраза «політики розмовляють, гармати мовчать» мабуть була б сама об'єктивна. Це, так скажемо, як на мене. А якщо брати з реальних подій, можливо, потрібно було б віднестися до цього більш, так скажемо, мудро, продумано, з вищого командного складу, так скажемо, більш стратегічно. Зараз дуже легко нам усім говорити, що да, пройшли такі події, загинуло дуже багато людей. Можна було б цього всього, так скажемо, відійти від цього, що ці жертви, так скажемо, ні для кого не потрібні. Але це все можуть люди говорити ті в більшій мірі, які там не були, які не бачили те, що там є. Коли були котеджні містечка, коли були дуже дорогі будинки, там по 2-3 мільйони доларів, а зараз це не то, що там руїна, там просто пусте місце, розбите, просто лежить купа мусору, розумієте? І якби цей мусор, так скажемо, я маю на увазі сепаратистсько-російський, пішов сюди далі на територію України, ті ж самі Запоріжжя, Одеса, Миколаїв, то я думаю, що після цього всі зрозуміли, що жертви були не напрасні. Ми переможемо. Це визвольна народна війна. І завжди пам'ятатиме Україна своїх найкращих синів. І серед них Андрій Терещенко.